Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 серпня. Сьогодні у випуску. 20 мільйонів гривень на оновлення сумських тротуарів. Мер Сум особисто інспектує хід робіт. Спортивна гордість Сумщини. Футбольний клуб «Вікторія» із Миколаївки і збірна Сумської області із футболу – призери всеукраїнського рівня. 25-й гуманітарний вантаж на 300 тисяч гривень отримали суми від швейцарських благодійників. Зручні рівні тротуари і сучасні зупинки. Все це оновлення вже незабаром змінить у кращий бік вигляд історичної частини Сум – вулиці Петропавлівської. Загалом цьогоріч на ремонт сумських тротуарів міська влада передбачила вдвічі більше коштів у бюджеті, ніж торік. І на їхню вулицю прийшло свято. Мешканці Сум дорікали владі, що благоустрою центральної частини міста не приділяють належної уваги. Мерія це спростовує і береться за облаштування пішохідних доріг. Так, на проведення капітального ремонту тротуарів на вулиці Петропавлівській цьогоріч із бюджету виділено понад 6 мільйонів гривень. Покриття тут було погане. До самого верху, туди, до городського кладбища, що ця сторона, що та сторона, там в ліпках взагалі не можна пройти. Хорошо, що це зробили, воно красиво, не знаю, як буде зимою. Дуже хорошо б, якби зробили тротуарчик і таку дорожку на Перекопську там. Та ні, ну кругом це таке треба робити. Взагалі б хорошо, до МВД Перекопська, там така вбитися можна. А там би зробили, взагалі було прекрасно. А така дорога дуже хорошо. Особливо, як хто погано бачить, так це взагалі ідеально. Мер Сум, який особисто інспектує хід робіт, бачить добре, в тому числі й недоліки. Вказує робітникам на те, що треба негайно усунути і переробити. Тротуарний пандус повинен не повинен мати жодної перешкоди. Тобто люди повинні йти і повинно бути чітко. Чому залишають там 2-3-4 сантиметри, коли йде вода? Тут нагору вода не піде. Паралельно з тротуарами на Петропавлівській зводять дві нові зупинки. Одна з них біля 4-ї школи. Її розташування дехто з сумчан вважає незручним. Дуже хороший проєкт, прозрачний, все добре. Ну, стояла остановочка там, люди пользуються в случае дождя. Він добіжав, лівень, добіжав, сів маршрутку. Якщо зараз тут перестають, то всі не вмістяться машини. Тобто остановка повинна на своєму місці бути. Патрульна поліція не дала нам дозволу встановлювати там, тому що транспорт не може, щоб зупинятися менше, ніж за 30 метрів до перехрестя. Ми змістили і на новому місці побудували зупинку. І зараз, от я приїхав, і зараз даю доручення змістити також і встановлення знаків зупиночних. Олександр Ніколаєв, за це вам, щоб підтвердити ваші слова. Це Інженерний Персик Шишкарьовська, Тлєшенка. Дякую, спасибо, що вирішили торгувати пенсіонерам. Дай Бог здоров'я, щастя. Мер жартує, прийшов недарма та вже серйозно доповідає про обсяги фінансування, виділені на оновлення пішохідних артерій міста. Якщо в минулому році ми закладали на ремонт тротуарів, поточний капітальний тротуарів було 10 мільйонів, то в цьому році ми збільшили цю суму рівно вдвічі. Можу сказати, що зараз відбуваються ремонти на вулиці Ярослава Мудрого, також на вулиці Садовій відбувається ремонт. Запланований ремонт на вулиці Ільїнську, десь, я думаю, протягом тижня будуть. Ми вже вийшли на ремонт облаштування тротуару навколо нашого Воскресенського собору. Десь більше, ніж 12 тисяч квадратних метрів. По цьому року у нас заплановано на капітальний ремонт тротуарів. Всі роботи будуть виконані до осіннього періоду. Перед собою міський голова Олександр Лисенко ставить амбітні цілі – з часом якісно відремонтувати всі дороги і тротуари у Сумах. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Футбольний клуб «Вікторія» із Миколаївки Білопільського району – чемпіон України із футболу серед аматорських команд. А збірна команда Сумської області – срібний призер Кубку регіонів України. Із високими досягненнями спортсменів та їх тренерів привітав голова Сумської обласної ради Володимир Токар. Нагороджується футбольний клуб «Вікторія» СНД Миколаївка Білопільського району Сумської області. Чесно заслужили, пускай теж у вас буде така награда від нас. Щасливі і усміхнені футболісти Вікторії до омріяної перемоги йшли кілька років. Перемозі на чемпіонаті України серед 26 аматорських команд головний тренер Артем Ардіонов завдячує всім, без винятку гравцям і не тільки. Починає від нашого президента, закінчує всіми працівниками стадіону, які готують для нас поля, тобто і болельщики, то ж саме не можна вже оставляти їх в стороні. Тобто це заслуга всього нашого клубу, плюс всіх Миколаївки, можна сказати.
Сложно даже изначально в это поверить. Да, мы шли к этому, мы ставили определенные задачи. Рады, что мы добились того, чего запланировали в начале года. Радувати улюблених вболівальників футболісти планують і надалі. Зараз Вікторія пробує сили в новому для себе турнірі – Національному кубку, де грають здебільшого професійні команди. Ще одні тріумфатори – збірна Сумської області – завершила змагання на Кубку регіонів України в статусі срібного призера. Що і неабияким досягненням для хлопців, розповідає головний тренер Юрій Зінченко. В фіналі попали на дуже серйозну команду Львівська область. Вона другий рік підряд була в фіналі. Основний час закінчився 1-1, і в додатковий час вони нас додавили. 2-1 ми програли. Ну, це, я рахую, це дуже серйозний успіх для нашої області, бо у нас була дуже молода команда. Юними вже досвідченим зіркам сумського футболу у стінах обласної ради обіцяють підтримку. Я хотів би вам пожелати удачі. Я знаю, що футбол – це самий масовий вид спорту. Значит, чем больше детворы будет приходить на футбольные поля и больше будет заниматься, тем будут они здоровее, тем будет больше толку. Все, что будет зависеть от меня лично, от всего депутатского корпуса, мы всегда будем вам помогать. Если мы занимаем лидирующие позиции в Украине, поэтому мы на правильном пути. И действительно, спасибо большое областной раде нашей, которая сегодня финансирует футбольный центр «Барса», лицей. Интернат «Барса». Все-таки более 1000 деток занимаются футболом сегодня, а результаты, вот они все налицо. Поэтому, Владимир Николаевич, спасибо вам огромное. Спасибо всем депутатам областной ради, которые поддерживают сегодня футбол. Командам побажали подальшого професійного зростання. А щодо Вікторії, додають, радість подвійна. Адже така футбольна перемога для Сумщини перша за останні 20 років. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Більшає фактів відмови у призначенні субсидій, зростає кількість позовів до суду. Сумський правозахисник Олександр Соколов говорить, за останній тиждень довелося підготувати кілька оскаржень до суду від людей, що хочуть відстояти свої порушені права на соціальну допомогу від держави. Вже є і перша перемога на користь сумчан. Минулого тижня правозахисник Олександр Соколов подав до Сумського окружного адміністративного суду перший позов із оскарженням рішення про відмову у призначенні субсидій, де, говорить, суддя задовольнив одне із важливих клопотань. Обращалась пенсионерка, мы подготовили иск и просили также у суда освободить от уплаты судебного сбора. Судебный сбор составлял порядка 2000 гривен. Суд Сумской окружной административный в лице судьи Савицкой пошел навстречу пенсионерке и освободил ее от уплаты этого судебного сбора по нашему ходатайству. Я считаю, что это небольшая, но маленькая приятная победа, тем более, что не у всех пенсионеров есть возможность заплатить такие большие деньги, за что отдельная благодарность суду. Однак сьогодні правозахисник вже йде до Ковпаківського районного суду разом з пані Вікторією, яка теж днями отримала відмову у субсидії. До этого времени я получала субсидию, а теперь с выходом постановления майского я получила отказ субсидии, потому что у меня прописана дочь и внук, живущие за границей, причем в секторе Газа в Палестине, там, где они не имеют ни гражданства, ни прописки, ничего. И вот теперь я вынуждена выписывать, как вроде в никуда, дочь, которая с момента рождения прописана в этом доме. Жінка говорить, дорогий газ для опалення и ее пенсия не співставні. Зимой я держала температуру 15-16 градусов максимум. То у меня расход газа, когда мороз, где-то 350 кубов. Ну, можете представить, сколько я должна. Я практически всю пенсию должна заплатить за газ. Какая у нас забота наших всех социальных органов социальной защиты о людях. Они все только как по букве закона. Дифференцированно не подходят. Правозахисник говорить, до нього звертається все більше людей, бо більше є причин, з яких людям відмовляють у соціальній допомозі. Чоловік уїхав за границю, там фактично проживає, і забрав з собою український паспорт. Несмотря на те, що він оформив довіреність на те, щоб його виписати, цього недостатньо, тому що Центр предоставлення адміністративних услуг на Горького 21 ще требує і оригінал українського паспорта, де зняти цю прописку. Не залишається другого варіанту, як обратитися в суд і виписати його в принудительному порядку.
Якщо молодь на заробітках, то їх батьки теж не можуть отримати соціальну допомогу на житлово-комунальні послуги. Молодий чоловік, який перебуває на учеті в воєнкоматі, також виїхав на заробітки за границю, тобто фактично по місту прописки не проживає. Навіть якщо він прийшле український паспорт, прийшле довіреність, ніхто, крім нього самого, це зробити не зможе, тому що він має пройти определену комісію в воєнкоматі, тобто знятися там з учету. Правозахисник додає, він має ще одну неофіційну інформацію з власних джерел, що стосується інших причин відмов. В квартирі прописаний син, який вже давним-давно переїхав в Київ жити, там орендує квартиру. І з мая по июль місяць органам соцзащити достатньо було того, щоб к декларації на отримання субсидії батьки прикладували договір оренди його квартири в Києві. Тобто, який підтверджував, що фактично він тут не проживає. Але на цій неділі состоялося таке неофіційне зібрання в органах соцзащити. І по моїй інформації прийнято нове негласне правило навіть не приймати подобні документи. Продовжують зажимати людей тиски і всячески препятствовать отриманню субсидій. Олександр Соколов говорить, немає іншого виходу, ніж у таких ситуаціях звертатись саме до суду. Та наголошує, якщо людині відмовили у призначенні субсидії, не гаяти часу і звертатись за юридичною підтримкою. Тетяна Полозова, Сергій Матенко, АТВ. Десятки мільйонів гривень додаткових надходжень до місцевих бюджетів. Такий вагомий внесок можуть отримати громади від співпраці між аграріями Сумщини, землеупорядними органами і селищними радами. Натомість через плутанину у земельних питаннях бюджети громад недоотримують кошти, а місцеві виробники потерпають у судових баталіях. Як захистити інтереси людей та бізнесу? Далі у сюжеті. Віктор Фоменко нещодавно став героєм одного із наших сюжетів. У липні цього року в аграрія невідомі особи намагалися відібрати його врожай. Як з'ясувалося згодом, це були працівники фіскальної служби. Причина ж усього – плутанина в реєстрах земель. Ця плутаниця мені обійшлася, що вони зібрали мені 17 гектар, 38 тисяч. Це 2,5 рази дорожче, чим це обійшлося, би збирав я собі сам. У мене є свої комбайни, свої машини. Так я зібрав би це максимально за 15 тисяч. Ну, мені допомогли зібрати за 38 тисяч. Врожай фермеру повернули, за що дякує керівництво аграрної партії в Сумській області та ЗМІ. Тебе на твоїй землі тебе ні до чого не допускають. Ну, тобто такий безпреділ. Понимаєте? Та якби не телевидення, АТВ, я їм дякую, дуже дякую. І, звісно, Сергій Михайлович, в першу чергу, який допоміг мені в той скрутний. Я не знав, куди, що мені робити. Втім, далеко не всі подібні випадки мають вдале завершення. Через плутанину в реєстрах бюджети громад недоотримують значні кошти у вигляді сплаченої орендної плати та податків. А землі, на яких роками працюють місцеві аграрії, займають сторонні орендарі, часто з інших областей. Коли вирішують це питання, хто буде обробляти землю, і всі ці проблеми знаходяться в суді, орендна плата за землю не сплачується до громади. А якщо це великі масиви, то є у нас приклади по деяких районах. І 100, і 200 тисяч, і 300 по путивлю В'язньківська громада втратила коштів за того, що не визначені ті питання в державі. Хто може роздавати, хто може підписувати договор, обробляти цю землю. І тягнеться це роками. Щоб захистити інтереси місцевого товаровиробника, обласна організація аграрної партії підписує угоду про співпрацю зі спілкою юристів України. Планують спільними зусиллями надавати фахову юридичну допомогу як місцевим сільгосппідприємствам, так і громадам Сумської області. Я скажу, хочу виразити общее наше пожелання, щоб в результаті цієї нашої діяльності, я думаю, позитивний результат був прежде всього для товаропроизводителей, щоб вони прежде всього отримали від цього якусь пользу. Якщо ми цього доб'ємося, я думаю, будемо вважати, що ми свою задачу виконали. Ну, з учетом волі, так сказати, аграрної партії, наших професіональних, так сказати, способностей, наших можливостей, я думаю, що ми з цією задачею справимося. Голова Сумської обласної організації аграрної партії Сергій Карпенко наголошує, аграрії зараз працюють в повну силу. Створюють робочі місця, сплачують податки, як ніхто зацікавлені в розвитку економіки Сумського регіону та України в цілому. Тож захист інтересів сільгоспвиробника має бути одним з основних пріоритетів державної і місцевої політики. Якщо аграрії, землевпорядники та місцеві ради працюватимуть у правовому полі,
Від цього виграють всі. У нас на містах часто дуже є тісне співпраця з об'єднаними територіальними громадами, з председателями сільських совєтів. А коли ходить діло вище, тут у нас є часто стопор. Тому ми хочемо, щоб все було в правовому полі, щоб ми в правовому полі працювали на хлібній ниві, і юристи в правовому полі нас могли захистити. Сергій Карпенко впевнений, об'єднання зусиль з фахівцями і юристами для аграріїв буде плідним. А приклад такої співпраці на Сумщині далі пошириться по всій території України. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. «25-й гуманітарний вантаж на 300 тисяч гривень. Лор-відділення Сумської міської дитячої клінічної лікарні імені Святої Зінаїди поповнилося сучасними меблями. Оновили лікарняне відділення завдяки угоді між Сумською мерією і швейцарським благодійним фондом «Help Point Sumy». Подробиці далі у сюжеті. У березні Сумська міська рада вже в 14-те підписала угоду про співпрацю із швейцарським благодійним фондом «Help Point Sumy». Тоді до нашого міста прибула і президент об'єднання Маріанна Піфаретті. І вже за місяць до Сум прибув гуманітарний конвой із 7 контейнерів із обладнанням для медичних та освітянських закладів. Усі речі розподілили між різними установами. 3 багатофункціональних ліжка для післяопераційної кімнати із тумбочками, які можна використовувати максимально зручно, для пацієнтів передали в отоларингологічне відділення Сумської міської дитячої клінічної лікарні Святої Зінаїди, де на лікуванні перебувають десятки маленьких пацієнтів. В першу чергу це облегчає, коли завозиш хвору дитину після операції. Вони є колесики, двигаєш і можеш переложити хворого. Вони є пульт, сам хворий може регулювати своє положення. Або медпрацівник. Крім ліжок, відділення поповнилося новими стільцями для пацієнтів та лікарів, а також тумбочками для медичного обладнання. Нові меблі отримали і навчальні заклади. Меблі для шкільних навчальних закладів, також для медичних закладів на загальну вартість майже 300 тисяч гривень. Також отримав гуманітарну допомогу Центр обслуговування учасників бойових дій, учасників АТО, а також членів сім'ї, територіальний центр Берегиня, а також отримали пожежні частини цю гуманітарну допомогу і військомат. Згідно підписаної угоди, у вересні очікується другий конвой гуманітарної допомоги. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Чисте повітря, мальовнича природа, квести, спортивні та інтелектуальні змагання, запальні дискотеки. На Охтирщині у селі Доброславівка дитячий табір відпочинку «Космос» уперше відчинив двері для юних спортсменів Сумщини. На відпочинок з'їхалися сотня найактивніших хлопців та дівчат. На відкритті спортивної зміни побувала і наша знімальна група. На Доброславівській горі серед мальовничих краєвидів, найстаріших дубів та кленів розгорнувся дитячий табір «Космос». За цікавим дозвіллям та новими друзями сюди приїхали найкращі спортсмени Сумщини. Тут добрі дуже вважаті, діти. Тут я знайшла багато друзів. Ми проходимо різні тести, квести, гуляємо з вважатими, в різні настольні ігри, дишимо повітрям. Мені дуже тут класно. Нас кормлять фруктами, соками, фрукти, персики ще дають і банани. А соки дають яблучно-клубнічник і абрикосовий. Все по утрам. Я в таборі знайшов багато друзів. І кожного дня в нас трапляються нові пригоди та дуже гарні враження. У нашому таборі «Космос» проходять змагання з тенісу, з волейболу, пенеболу, шахах та футболу. Юні вихованці не тільки оволоділи спортивними навичками, але й вміють знайомитися з дівчатами. Спочатку привіт, а потім як тебе звуть, і далі гуляти. Сестри-близнята Єлизавета та Євгенія в захваті від відпочинку. Дівчатка, хоча зовні схожі, але мають різні смаки та вподобання.
Мені тут дуже подобається, що тут дискотеки кожен день. А мені подобається, що нам тут 5 разів за день дають їсти і ми будемо не голодні. Ярослав та Дмитро мають чимало досягнень в спорті. Мріють стати чемпіонами світу з боксу. Говорять, це прекрасна можливість поєднати приємне з корисним. Набратися сил, забути про гаджети та відпочити від наполегливих тренувань. До вподоби такий спорт чоловічий. Бокс здоровлює людину, насамперед духом і загартовує. Табір – це найкраще, що може бути влітку. Тут людина відпочиває, оздоровлюється. Взагалі, забувайте про свої гаджети. Так, я гаджет зовсім не включаю. Дискотека суперові просто. Познайомитись з дівчатами? Так, звісно, вже познайомились. Можливо. Сповнені позитивних емоцій від змістовного дозвілля як вихованці, так і їхні батьки діляться враженнями. Табір найкращий космос. Так, тут дуже добрі вважаті. І взагалі ми проводимо тут незабутній час і найкращу частину нашого літа. Ми якби як батьки приїжджаємо і дуже радуємося, тому що те, що роблять наші діти, ну це щось. Тобто танцюють, поють. Ну, це вишак просто. Займаються спортом. Дітки розвиваються, і музикальне у них, ну, якби таке доповнення к школі дуже хороше. І плюс емоціональний підйом. Дружба, от це от сплоченість, це от, значить, наша Україна, от це не все вместе. Ну, просто замечательно. Так що і місце, смотрите, яке. Наша рідна Охтирщина, така красота. От така є можливість у дітей. Це замечательно. Ця зміна унікальна. Вдруге за всю історію оздоровчої кампанії на Сумщині за ініціативи облдержадміністрації та за підтримки депутатів обласної ради для дітей, котрі захищають честь Сумщини на обласних всеукраїнських змаганнях, відкрили виключно спортивну зміну. Це результат спільної співпраці, говорять регіональні посадовці. Тут 100 переможців, 100 призерів, 100 найкращих спортсменів Сумщини сьогодні відпочивають протягом 21 дня. Більше того, цей табір відкриває Сумщина для себе вперше. Дуже багато дітей вперше приїхали, і ми надзвичайно задоволені, тому що у нас було дуже багато пропозицій від таборів, але цей табір дав найнижчу путівку і виграв у систему електронної закупівлі «Прозоро». І ми задоволені тим, що саме в цьому таборі проходить відпочинок, дуже хороший. І матеріальна база, і відпочинок дітей, і спортивна інфраструктура. Я думаю, що ми в подальшому також будемо продовжувати цю співпрацю. Перш за все, я працюю зі спортсменами. І дякуючи депутатам обласної ради, голові обласної ради, які виділили кошти, і 100 спортсменів з області відпочивають тут, в Охтирці, в нашому таборі. Виділено було 650 тисяч гривень, це не маленька сума, і все-таки 100 дітей тут відпочивають і готуються, мабуть, до нових стартів. Кожен день відпочинку насичений цікавими та різноманітними заходами. Квести, конкурси, запальні дискотеки, спортивні та інтелектуальні змагання. А ще цілюще чисте повітря, неймовірна природа та купання у Ворсклі додають дітям яскравих вражень, бадьорості та гарного настрою. Тож сумувати нікому не доведеться, запевняє керівництво табору. На другий день нашої зміни ми відкрили малі Олімпійські ігри. Малі Олімпійські ігри включають дуже багато видів спорту. Це і теніс, і волейбол, і футбол, і шахи, і шахмати. Ну, тобто різні види спорту, де береться участь як командна, так і індивідуальна. Заклад знаходиться на 9,5 гектарах, територія дуже велика. І однозначно, це щасливі діти. Наша найголовніша задача – ми виховуємо тільки щасливих дітей. З 50-го року тут, на цьому місці, діти відпочивають і, як кажуть, знаєте, в храмах є намолені місця, так от це місце дитячим сміхом, дитячими радощами, воно наскільки вже наповнене, сподіваюся і переконаний в тому, що оця атмосфера добра, радості, позитиву, чого так не вистачає в сьогоднішньому житті, вона буде тут збережена, примножена і розвинута на всю територію України. Позитивні емоції та цікаве дозвілля дітям дарують креативні вожаті. Ми вибрали цю професію, щоб дарити дітям радість, посмішки. Ми з ними працюємо в унісон. От ми творимо їхні мрії, побажання, все ставимо на сцені. І те, що вони просять, те ми створимо.
адже ми працюємо тут заради дітей та їхнього відпочинку. Тому що в першу чергу вони приїхали сюди оздоровитися та провести незабутньо 21 день. Дитячий табір – це осередок, де знаходять справжніх друзів, а інколи і зустрічають перше кохання. Особисто в мене саме в таборі було дуже великі перші кроки. Перша справжня безсонна ніч. Я дуже сподіваюся, що у вас вона також буде. Перше справжнє кохання, дійсно, в мене таке було. Перший поцілунок, давайте говорити про це відверто. І я хочу, щоб ви після того, як закінчиться ця зміна, проговорили одну дуже класну фразу, яку говорили ваші вожаті. Яка ця фраза? Я люблю космос! Ви молодці! І поки хтось ще думає, куди відправити своє чадо в останній місяць канікул, юні вихованці табору вже наповну насолоджуються відпочинком та набираються сил для нових спортивних звершень. Наступні 3 тижні вони – одна дружня спортивна родина. Марина Карпенко, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Далі ж дивіться прогноз погоди. Залишайтеся із АТВ.